Готова до дорослого життя малеча садочку номер 73. Цього року тут 80 випускників. Вихователі старанно займались з кожним, аби підготувати якнайкраще до школи, каже завідувача закладом Любов Попок. Колектив дошкільного закладу щиро їм зичить здоров'я, злагоди, благополуччя, успіхів у всіх їх починаннях. І ми впевнені, що вони будуть надійною опорою своїх батьків і гордістю нашої держави. Носити відмінні оцінки готові всі. Навчатись малеча має бажання, бо знає найголовніше. Навчився, що можна берегти природу і не треба робити погане. Батьки впевнені, у їхніх дітей все вийде, шлях до дорослого життя буде успішним. Я думаю, на 100% він готовий до школи. Все вміє? Ну, може, дещо не вміє, але... Я думаю, що він надолужить уже в самій школі все, що він не вміє. У нас хороша учительниця перша буде, дуже молода і така, діти її дуже люблять, ті, які вже випускаються, тому волнення немає. Про садочок у дітей спогади різні, більшість із задоволенням тут проводила час. Але такі враження не у всіх. А як тобі тут було? Нехорошо. Почему? Потому что дети не хотели со мной дружить и обманывали меня. Катюшенька, все хорошо было. Катюша, ну все девочки дружили, мальчики. Ну, когда бывает ссорятся, когда, ну это ж дети. Дуже хорошо, что в садику якраз дуже хороші вихователі були, що ти з радістю йшла в садочок. Що не було таких проблем, що вона зранку не хоче йти, ще що. Треба, да, Ванюша? Та не дивлячись ні на що, дітки сьогодні виглядали щасливими. Дівчатки чепурні і красиві, а хлопчики – справжні джентльмени. Вони віддячили вихователям за турботу і піклування піснею. Піклуватися найкраще.